А далі у нас будуть алгоритми розпізнавання мови. До того, як ми розглянемо алгоритми розпізнавання мови, ми сформулюємо задачу розпізнавання мови. А для цього нам треба ввести поняття, що ми будемо розуміти під мовою. Взагалі-то є декілька різних таких понять. Можна розглядати мову як деяку послідовність символів, випадкову, але який символ пов'язані там певними залежностями і так далі. Наприклад, в теорії інформації там, ви будете щось подібне розглядати. Але тут у вас буде зараз більш просте позначення. Позначимо А деякий алфавіт. Ну, нехай для простоти скінчить А1 і так далі. Алфавіт. Щоб не путати з алгоритмом, то алгоритм я пишу ось таким прописним, а алфавіт ось такою другою літерою. Оці А1 і так далі, АН – це символи алфавіту. Символи алфавіту. Слово алфавіту. Слово в алфавіті А – це будь-яка послідовність там, Б1 і так далі, БК, де Б і належить цьому алфавіту. Тобто будь-яка послідовність символів алфавіту називається словом. В даному випадку це слово довжини К. Слово довжини К. Множина скінченої довжини позначається А зірочкою. Запишіть в диктовку А зірочкою. Множина всіх слів алфавіту А. Множина всіх слів алфавіту А. Ще раз. Слово – це послідовність символів алфавіту довільної, але скінченої довжини. А зірочкою – множина всіх слів у алфавіті А. А от деяку під множину, множину А з зірочкою, ми будемо називати мовою. Мова у алфавіті А. Ну і тут видно пряму аналогію там, з українською мовою, з англійською, з якою завгодно. Дивіться, от український алфавіт, да? Скільки літер? Скільки літер? 30? Скільки? 33, враховуючи там всі нові. А, ПСБ і так далі. Згідно нашому означенню, слово у цьому алфавіті буде будь-яка послідовність символів. Тобто слово ми будемо називати як осмислені слова. Там парта, стіл, крейда, дошка, так і все, що завгодно, наприклад, там. Ну, тобто будь-що, що можна записати із символів алфавіту, буде слово. І оця множина, це буде множина довільних слів. Але мовою ми називаємо лише осмислені слова. Лише деяка підмножина, ну, наприклад, можна взяти якийсь там найбільший словник українських слів і сказати, що всі ті слова, які зустрічаються у цьому словнику, є словами української мови. Які не зустрічаються, вони до мови не належать. Так, означення зрозуміли? Алфавіт, слово, множина слів, мова. Як звучить задача розпізнавання мови? Запишіть. Задача розпізнавання мови.
Дамо. Алфавіт. Ну, якщо дамо алфавіт, то ми сімочку теж будуємо. І мова «е». Як вона задана, це вже питання інше. Але вона може бути задана так, що дивлячись на слово, ми і не розуміємо, чи належить воно до цієї мови, чи ні. Наш алгоритм.
Амін. Він видає таке. Якщо Амінка належить Елі, то з імовірністю більше рівня 1 мінус епсилон, а від Амінка дорівнює 1/2, і з імовірністю, що не перевищує епсилон, а від Амінка дорівнює 0. Допишіть самостійно, що він каже, коли омега не належить до нього. Допишіть самостійно, що він буде казати, якщо омега не належить до нього. Ну, навпаки, так? Збільшує ймовірність. Ну, ми сподіваємося, що епсилон маленький. Збільшує ймовірність. Він буде казати 0. І зменшує, буде помилятися. Так, дописали отут другий рядок? Ну, давайте тоді я не буду писати, а буду отут правити. Якщо омега не належить е, то з імовірністю більше рівне 1 мінус епсилон, а від омега каже 0. А з імовірністю менше рівне епсилон каже 1. І останнє стосовно цієї теми визначення – алгоритм, який розпізнає мову з однобічною логікою. Власне кажучи, такі алгоритми і найцінніші для криптографів, для криптографів. Так, ліву частину можна витягнути? Означення 7.
розпізнавання мови з одновічною мовою. І позначимо А з індексом D. Це алгоритм А, повторений Д разів. Запишіть підпитку. Алгоритм А, повторений Д разів для одного і того ж основного входу. Для одного і того ж основного входу. Але для різних додаткових входів. Але для різних додаткових входів. Так, а тепер скажіть мені, будь ласка, якщо алгоритм розпізнавання мови з одновічною помилкою видає нам відповідь 1, чи можна йому вірити 100%? Ні, тому що та одиничка може виникнути і коли омега не належить L. А якщо алгоритм розпізнавання мови з одновічною помилкою видає 0, чи можна йому вірити? Так. Так, це вже абсолютно точно. Якщо відповідь 0, то це вже абсолютно точно. Так. Алгоритм А з індексом T – це алгоритм А, повторений T разів. Тобто у нас є D омега. Належить А з зірочкою. І для того, щоб три рази повторити алгоритм, що нам треба? Нам треба Т різних додаткових входів. То позначимо R1, R2 і так далі, RT. Це додаткові входи, збираються з множини допустимих додаткових входів для оцього основного входу омеги. Додаткові входи. Тоді алгоритм А з індексом T від омеги. Так, і від цих додаткових входів R1, R2, і так далі, RT. Алгоритм А, який на, А з індексом Т, який на основний вхід приймає омега, на додатковий вхід приймає отаку у Т разів довшу випадкову послідовність. Визначимо наступним чином. Т раз спрацює алгоритм А кожного разу для своєї випадкової послідовності. І результатом алгоритму А з індексом Т буде добуток оцих усіх відповідей. Да? Алгоритм А, він видає або нолик, або одиничку. А омега R1 помножити на А від омега R2 помножити і так далі, помножити на А від омега R з індексом T. Коли цей алгоритм буде дорівнювати одиниці? Коли він дорівнює одиниці? Якщо всі оці алгоритми теж будуть дорівнювати одиниці? Якщо для всіх і від одного до Т А, омега, Р, ідер, дорівнює один. Ну і нулю інакше, якщо принаймні один раз при усіх, алгоритм скаже нуль. Тепер давайте проаналізуємо оцей алгоритм А з індексом Т. Чи буде він з однобічною двомою? Яка його ймовірність його однобічної двомою? Алгоритм А нехай має помилку епсилон. Нехай А – алгоритм розпізнавання мови. Алгоритм розпізнавання мови з однобічною помилкою епсилон. Що ми тоді можемо сказати про алгоритм А з однобічною помилкою?
якщо алгоритм А завжди каже правду, коли на вхід приходить слово з мови Е, то що тоді можна сказати про алгоритм А з індексом? Якщо омега належить Е, то тоді для будь-якого додаткового входу алгоритм А видасть що? Ви подивіться на означення алгоритму з однобічною колою. Завжди видасть одиницю. Тоді для всіх І А від омега РІ вирівнює одиниці, а звідси випливатиме, що алгоритм А з індексом Т від омега і оцих РІ теж видасть одиниці. Тобто отриманий алгоритм А, пишемо, тобто отриманий алгоритм А з індексом Т теж є алгоритмом розпізнавання мови з однобічною колою. Теж. А? Тобто алгоритм А з індексом Т теж є алгоритмом розпізнавання мови з однобічною колою. Імовірність цієї помилки ми зараз не цінуємо. Так. Однобічність помилки зберігається. А коли оцей алгоритм, яка імовірність того, що цей алгоритм нам скаже неправильну відповідь? Коли алгоритм А з індексом Т від омега і всього іншого дасть неправильну відповідь? Коли він нас може обдурити? Якщо омега належить Е, він нас обдурити не може. А от що буде, якщо омега не належить Е? Коли омега не належить Е, але він при цьому сказав що? Одиничку. Але А з індексом Т від цього всього сказав одиничку. Коли таке можливо? Коли таке можливо? Тобто, коли Т разів, алгоритм А нам сказав одиничку. Тобто, коли А від омега R1 дорівнює одиничці, і А від омега R2 дорівнює одиниці, і А від омега RT теж дорівнює одиниці. Тобто, коли алгоритм А підряд Т разів нам видасть неправильну відповідь. Тобто, коли одночасово виникнуть такі події. Алгоритм А з одним додатковим входом нас обманув, з іншим обманув і так далі, і з останнім теж обманув. Імовірність того, що алгоритм А нас обманить за означенням, яка не перевищує епсилон. Ну і тут треба ще використати деяке твердження з теорії ймовірності, оскільки оці випадкові послідовності вибираються незалежно на кожному кроці, то події, подія, що оцей алгоритм видав неправильну відповідь, оцей видав неправильну і так далі, вони є незалежними. Ці події, обманути тут, тут, є незалежними. А імовірності перетину незалежних подій дорівнює, добутку їх імовірності. Тобто, імовірність того, що
дорівнює одиниці, і при цьому, і так далі, і при цьому АЮ, амінно, РТ дорівнює одиниці. Ця імовірність дорівнює, точніше, не перевищує епсилон, помножити на епсилон, помножити і так далі, помножити на епсилон Т разів. Тобто не перевищує, або що тут дорівнює епсилон степені Т. Тобто, якщо на одному кроці алгоритм нас може обдурити з імовірністю 1/2, то якщо ми його повторимо 50 разів, імовірність помилки вже не більша за 2 в мінус 50. А це вже така імовірність, ну, яка майже ніколи, подія з такою імовірністю майже ніколи не трапилася. Тобто, давайте тепер, якщо сюди питань немає, давайте тепер запишемо висновки. Отже, якщо А, алгоритм розпізнавання мови з однобічною помилкою епсилон, якщо А, алгоритм розпізнавання мови з однобічною помилкою епсилон, тоді алгоритм А в степені Т, алгоритм А в степені Т теж є алгоритмом розпізнавання мови з однобічною помилкою епсилон. При цьому з однобічною помилкою епсилон в степені Т. Алгоритм А в степені Т теж є алгоритмом розпізнавання мови з однобічною помилкою епсилон в степені Т, кома. Тобто імовірність помилки зменшилась експоненційно. Тобто імовірність помилки зменшилась експоненційно. Але за зменшення імовірності помилки, звичайно, довелося чимось заплатити. Чим ми заплатили за таке суттєве зменшення імовірності? Часом роботи і більшою довжиною випадкової послідовності, яку нам потрібно. Пишемо, але при цьому час роботи алгоритму, але при цьому час роботи алгоритму та довжина випадкової послідовності у Т разів зросли. Але при цьому час роботи алгоритму і довжина випадкової послідовності у Т разів зросли. Але час роботи зріс лінійно. Тобто, якщо алгоритм був полінаміальним, то він і залишився полінаміальним. Тільки константа, та, на яку множиться поліном, вона зросла. А ймовірність зменшилась суттєво, ймовірність зменшилась експоненційно. Саме такі алгоритми і використовуються на сьогодні для перевірки простоти числа. Наприклад, якщо ви подивитесь 241-45, стандарт цифрового підпису, національний стандарт, там використовується для перевірки простоти алгоритм Міллера-Рабіна, в якому імовірність помилки 1/4, і він там використовується підряд 50 разів, тобто дорівнює 50. Відповідно, імовірність того, що він видасть непросте число, не перевищує 2 в мінус 100. Ну, а це така імовірність, яка майже, ну, дорівнює, можна вважати, що вона дорівнює нулю. Скільки зараз? 9,47. Так. Добре. Які є питання до цієї теми?